Давайте розпочнемо із того скандального документа по таємні документи НАТО. Дуже багато історій щодо цього документа є. От я одразу хотів би якось розставити всі крапки над «і». Коротку передісторію нашим глядачам дам. До речі, друзі, ви можете писати свої коментарі до пана Сергія. Я як модератор цієї розмови озвучу їх. Отже, коротка передісторія. В інтернеті з'явилися ось приблизно такі плани, такі документи, які були подані як таємні документи НАТО щодо планів українського контрнаступу. Ну тут не те, щоб якісь є дати або конкретні місця ударів української армії в ході планованого контрнаступу. Ні, тут є радше інформація про ті підрозділи, які готуються до наступу, зокрема за кордоном. Тобто про чисельність підрозділів українських військ тут є інформація. Крім цього, от з'явилися такі документи, вони були злиті в мережу, почалися різні спекуляції на тему, мовляв, та ні, це російське ІПСО, тому що, ну послухайте, якщо росіяни отримали доступ до цього, то який їм сенс було зливати ці документи в мережу? Крім цього, аргументом на користь того, що це російське ІПСО, була завищена кількість втрат українського війська у цьому документі і, відповідно, занижена російська кількість втрат. Потім почали з'являтися нові витоки цих документів. Виявляється, що, по-перше, вони вже не перший день є в інтернеті, вони вже недавно з'являлися на якихось геймерських мережах, якісь чи то хакери, чи то якісь хвальки із Пентагону це все зливали. Словом, закрутилося все до такої межі, що зараз не зрозуміло, що це таке, звідки вуха ростуть. Пентагон, звісно, що розбирається, але головне от питання полягає в інформації CNN, яка з'явилася ось-ось, пане Сергію. Йдеться про те, що через витік цих документів Україна начебто вже змушена була змінити деякі свої військові плани. Тому скажіть же, що ж такого крамольного було у цих документах? Що ви там побачили? Да ви знаєте, ви вже, власне, відповіли на питання, своє ж питання, коли сказали, що ми бачимо дуже багато туману і незрозуміло. Саме в цьому і полягає суть подібних операцій. Створення такого туману, за яким не видно реальних дій, того, що відбувається, до чого готуються, що має статися у певній часовій перспективі. Якщо подивитися на цей документ, перш за все, на сьогоднішній день на календарі ми маємо вже квітень місяць. Треба розуміти, що ті дані, які були на 1 березня, як вони визначені в цьому документі, вони вже об'єктивно застарілі і вони не відповідають, ну, тим реальним параметрам, з яких можуть виходити показники планування військової операції. Тому можна розглядати навіть цей документ, я не маю жодного сумніву, що це є автентичний документ, і він дійсно відображає ситуацію, яка була на 1 березня 2023 року. І важко сказати, чи це було російське ІПСО. Ну, на мою думку, це точно не російське ІПСО, тому що якщо подивитися і відповісти на питання, кому вигідно, то воно, в принципі, вигідно Сполученим Штатам, щоб показати, наскільки серйозно є підтримка України, наскільки серйозно вдалося зібрати і мобілізувати відповідні ресурси для того, щоб показати можливість України здійснювати в подальшому наступальні дії. І саме тут ми переходимо до того етапу, коли треба зробити все можливе для того, щоб відволікти увагу зацікавлених сторін. Я абсолютно вас підтримую, що якби такі документи, якби вони мали якусь цінність оперативну, потрапили до рук російської розвідки, то останнє, що вона могла зробити, це викинути ці документи на широкий загал. Тому що в цьому немає жодного сенсу. Навпаки, вони мали підтримувати таку реноме такої необізнаності, щоб українські війська потрапили в пастку при здійсненні таких наступальних операцій. Цього не відбулося, документи ми бачимо. Таким чином можна знов-таки стверджувати, що це є документи, пов'язані саме з інформаційно-психологічною операцією, яка, власне, вигідна Україні, яка, власне, вигідна Сполученим Штатам та іншим країнам, які допомагають Україні на сьогоднішній період. Адже саме ці документи показують особливості формування ударних підрозділів України. Саме ці документи показують перевагу України в оперативній кількості техніки озброєння. Саме ці документи показують, що Україна готується дійсно до здійснення таких певних наступальних дій. І це може впливати, власне, на противника, показуючи йому, що всі його потуги там затримати український наступ виглядають безперспективно. Так само ці документи не викривають
жодних оперативних деталей щодо можливого напрямку удару українських наступальних угрупувань, якихось конкретних задач щодо здійснення цього наступу, кількості, якості сил, які залучаються до цього наступу. А та інформація, яка говорить про те, що після опублікування цих документів українські сили оборони змушені були внести певні корективи, так само діє абсолютно в тій же самій парадигмі, що ми змінюємо ці плани, і навіть якщо припустити, що російська розвідка якимось чином отримала якісь документи, то це вносить додаткове непорозуміння, або, як ми казали, вже додатковий туман, димову завісу в плані того, де, що і коли змінила Україна в своїх оперативних планах. Ми таких документів будемо, повірте мені, найближчим часом бачити ще десятки і десятки. Я абсолютно не здивуюся, якщо завтра якийсь ще один вкид станеться і нас проінформують про те, що російська розвідка отримала, наприклад, дані щодо можливого морського десанту українських сил оборони в Криму або парашутного десанту в Ростові і так далі, тому подібне. Це все складові однієї, тої ж, якщо можна так сказати, композиції. І ця композиція, якщо можна так сказати, вписується в концепцію гібридної війни і підготовки до операції. Ви знаєте, тут можна навести навіть історичні аналогії. Щось подібне відбувалося свого часу при підготовці до висадки союзницьких військ у Нормандії, коли то там, то сям виникали якісь певні папки з документами, розповсюджувалися якісь відомості про те, що щодо можливого напрямку основного удару, щодо вірогідності взагалі здійснення такої операції і так далі, тому подібне. Це, знаєте, ну просто класика підготовки наступальної операції, ну в такому хрестоматійному вигляді. Тим паче, я читав різні аналітичні матеріали натівських генералів, от вони говорять, що в умовах, коли зараз Росія глибоко закопана на своїх рубежах, які вона зараз планує зберегти в ході українського контрнаступу, ну йдеться насамперед, наприклад, про Запорізьку область, про Луганську область, про Донецьку область, ну, тут, в принципі, перерахував всі майже окуповані, крім Херсонської області, Херсонську, Крим. Словом, Росія обкопалася, і в ході цього, коли всі розуміють, що контрнаступ буде, дуже важливо провести ось саме цю дезінформаційну кампанію українському війську. Тому ви, так я розумію, саме з огляду і на це прогнозуєте, що і ми будемо дуже багато в чого вкидати, і чим більше буде хаосу, напевно, це буде тим краще нам. Абсолютно, абсолютно. Саме так і має бути. І знаєте, це все описується в основах оперативного мистецтва. Є там спеціальний розділ «Оперативне маскування». І от концепція оперативного маскування саме і мають основні задачі щодо введення противника в оману щодо дійсних дій і військ, і примушення противника задіювати свої сили на інших хибних напрямках з метою збільшення ефективності дій своїх військ на інших напрямках. Тому це абсолютна класика жанру, якщо можна так сказати, і треба просто зберігати спокій і уважно спостерігати, як противник буде реагувати на такі речі і робити все можливе, щоб допомогти йому дотримуватися хибної думки щодо подальших дій українських сил оборони.